Лишились з одними документами, з чемоданчиком. Все, більше немає нічого у нас. Там заселились орки, живуть зараз. Оксана Швальова разом із донькою та сім'єю сестри переїхала з Херсонщини. Жінка розповідає, їхній дім на лівому березі Дніпра. Ця частина Херсонщини під окупацією, жінка каже, у будинки заселилися російські військові. Спочатку старшу сестру особисто з дому приїхали, сказали, час на виїзд вигнали. Потім вже з духом ми зібралися, чемоданчики зібрали і в червні місяці виїхали. Чоловіка вигнали з хати. Ні, це не місцеві там живуть, а живуть російські військові. Ірина Білоусова виїхала з окупації разом із сином раніше, ніж чоловік, в липні. До цього часу жінка каже, залишати дім не наважувалася. Думали, може все закінчиться, ну. І бросила все, і город, і хазяйство. Були козочки, були курочки, були свинки, собачки, котики, так оставили. Зараз родина живе в одному із старостатів Розсошанської громади разом з іншими людьми, які втікали від війни. Тут садили квіти, які вже зацвіли. Баба Рая нас купила, я посадила ті. Щоб було красиво, щоб було гарненько, бо ми як вдома. Да. Ірина та Оксана – сестри. Тут опинилися разом із батьками, які теж жили на Херсонщині, розповідає їхня мама Катерина Швальова. 19 лютого ми поїхали, взяли білети і поїхали на день народження. А то в Ірпінь, до внучки на 2 годика. 23-го було день народження, а 24-го ми почули таку страшну звістку. І оце ми приймали, і батько приймали перші удари, перші свисти, перші ніч ми тікали. Сергій Швальов заготовляє дрова на зиму для родини. Опалює чоловік помешкання в соццентрі, де спинилася його родина, втікаючи від окупації. Свій приватний будинок був. Ну, зараз ми не знаємо, там путінці вселились, і що там буде, ми не знаємо. Держали, курочки були, козочка була, собачки, котики, ну що ще там. Раніше якісь поросятка держали, ну а що. Кинули все і поїхали. Донька Оксани Швальової навчається онлайн через війну. Українська мова, читання, інформатика, математика, дизайні технології, мистецтво. Оксана Швальова каже, втікала від війни заради дитини, але мріє повернутися в рідний дім. Жінка розповідає, сподівається, що росіяни залишать хоча б стіни від нього. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.